Далі в нашому етері дізнаємось більше про тимчасово окупований Маріуполь, тому що з нами на зв'язку Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя. Пане Петре, вітаю. Вітаю вас. Ну, власне, з тих новин, які ми маємо, у Маріуполі активізувалося переміщення російських військ і техніки. Можете детальніше розповісти про масштаби, обсяги, якої саме техніки, які саме маневри виконують? Ну, фактично так. Фактично, починаючи з п'ятниці, коли почалось Херсонське цей відступ росіян, ми почали спостерігати, спостерігаємо до сьогодні, що обсяги техніки, на жаль, зростають. Ну, в першу чергу поїхала, звісно, поки що жива сила. Також поїхали вантажівки з боєкомплектами. Останні пару днів вже поїхала важка техніка. Їдуть і РСЗО, їдуть, вночі везли вже і танки. Все це тягнеться. Здебільше спочатку вони зупинялися в Маріупольському районі, на території колишнього Мангунського та Никольського районів. А вже сьогодні ми бачимо, із вчора з вечора, що їдуть безпосередньо на Донецький напрям. З'явились нові позначки, ми до того такого не спостерігали. Мабуть, що ці позначки щось нове в результаті переокомплектування херсонських частин, які відступають. Якихось резервів, які базувались до того на території, зокрема, Маріупольського району. Тобто, здебільшого вони рухаються на сьогоднішній день. Основний напрям – це напрям Донеччини, напрям Волновах і Донецька. Частково в меншої кількості вони рухаються, заїжджаючи з Херсонського напряму, далі рухаються через місто і їдуть в напрям Пологи, Конські Роздори, тобто це Запорізька область. Ну і частина повертається додому. Здебільше це або паливозаправники їдуть на Росію дозаправлятися, або відповідно вантажівки, які перевозять БК, теж їдуть на Росію в бік Новоазовська. Ну і тягнуть туди ту техніку частково також, тому що декілька військових ремонтних баз облаштовано в Новоазовському районі, ну і на території Росії безпосередньо біля Таганрогу. Тобто такий основний рух техніки на сьогодні, те, що ми бачимо. В місті бачимо, що от понеділок, вівторок такий найбільше зрос. То що воно буде далі, будемо спостерігати. Ну, поки що так. А з кримського напрямку щось іде? Ну, це ж з кримського напряму і йде. Це не саме те, що з кримського, я зрозумів. Не з Росії, воно їде з боку Херсона, Запоріжжя, тобто з кримського напряму. З території Росії до того також заїжджало. Здебільше те, що заїжджає з території Росії, воно не їде на Донецьк, воно рухалося в бік Запоріжжя. На сьогодні рух, от той, що входить з Росії, він здебільше немає. Це більше така заходи обслуговування, скажімо, БК, паливо. Оце їде з Росії безпосередньо. Про міст ще розкажіть, будь ласка, через він був зруйнований, власне, під час російських авіанальотів, а от тепер з'являється інформація про відновлення вже сполучення між різними берегами районів Маріуполя через річку Кальміос. Чи справді відновлений, і наскільки вони його використовують? Ну, вчора воно в тестовому режимі запустили, сьогодні наче запустило в повному обсязі. Фактично, це такий, щось схоже на понтонну переправу, як ми бачили біля Антонівського мосту. Тобто це не повноцінний міст, це тимчасова переправа. Для чого саме? Для того, щоб трохи розвантажити трафік в Маріуполі, тому що єдиний міст, єднає місто, ну і не тільки власне місто. Да? Тому через цей понтон фактично хочуть запустити повністю громадський автотранспорт, легкові автівки, а вантажівки всі залишити на нормальному мості. Подивимося, що з цього вийде, тому що нема передумов для того, щоб це дійсно відбулося, по-перше, і по-друге, це точно не вирішить транспортну проблему, яка є на сьогоднішній день. В місті через ці великі корки, єдиний міст і весь транспорт, який рухається, всі вантажі, які везуть в Крим безпосередньо, вони ж їдуть через Маріуполь, тобто в Маріуполі дійсно там транспортний колапс, то таким чином вони намагаються його трохи розвантажити. Наскільки це вийде, незрозуміло, тому що, власне, легковий транспорт, він же ж не створює таких великих перепон для руху. Там здебільше військова техніка, здебільше, власне, ці вантажівки, вони їздять там як хочуть, в 2-3 ряди, в 4 ряди поперек
як хочеш. Тобто і завжди росіяни праві. Якщо ДТП трапляється, трапляється вони там достатньо часто, то такий безлад автомобільний дійсно відбувається в місті. Міст дійсно почав працювати, ну знову ж таки, це не повноцінний міст, це здебільше тимчасова понтонна переправа. Пане Петре, яка гуманітарна ситуація нині в самому місті Маріуполі? Що з ключовими потребами людськими? Світло, тепло, вода? Все погано. Тобто місто потрохи повертається в минуле, не таке далеке. Да? Тобто в міст період блокади, обстрілів і окупації, таке, що військові дії не йдуться. Чому саме? Тому що зрозуміло, холодно. Теплопостачання не відновлено і фактично неможливо відновити, так само як і газопостачання, принаймні в тих обсягах, які безпосередньо потрібні. Тобто теплопостачанням забезпечено десь 10% містян, а газом іще менше. Зрозуміло, що відбувається потім. Люди намагаються грітися електрообігрівачами, в кого є. Це перенавантаження електричної мережі, тому що вона теж повністю не відновлена, таке потрохи залатано. Да? Вона вимикається, світло в місті вимикають кожного дня. Майже зранку до ночі світла немає, ввечері намагаються поновити електропостачання, і відбувається власне те саме. Вимикаються обігрівачі, вимикається світло. Оскільки немає світла, така сама проблема з водою. Немає електрики, не працюють насоси, не працюють підйомні станції, все, нема води. Тобто фактично місто повертається назад в колапс, дуже великий. І все це ускладнюється тим, що якщо навесні ми бачили, що хоча б погода покращується, да, і дарує надію на якесь тепло, то сьогодні ми розуміємо, що погода точно не покращується, зиму ніхто не скасував досі, а питаннями гуманітарними ніхто не займається. Принаймні через це з'являється постійно вже такий, знаєте, крик людський, який з'являється на будинках про те, що люди замерзають. Ну, всі, мабуть, бачили ці кадри. В цьому дуже є важлива річ, і, мабуть, що ми маємо розуміти, да, для кого це з'являється. Це ж не для окупаційної влади з'являється. Тому що вона повністю це ігнорує, так само, як ігнорують і всі там пабліки, і ЗМІ, умовно, да, в лапках, які існують на території Маріуполя або в Донецькій області. Вони ж цього не бачать. Як це відбувається? Таке хтось намалював в місті, зрозуміло, що наші люди скидають його на свободну територію України, воно з'являється десь у нас на проукраїнських маріупольських пабліках. Це викликає відповідний резонанс, хтось в місті отримує по шапці. Мається на увазі з гауляйтерів, да, що треба терміново вирішити це питання. Ну, принаймні, вони його не то, щоб вирішують, але до людей хоч хтось приходить. Тому це таке дивне спілкування між містянами, законною владою, скажімо так, да, і окупаційною владою. Тобто ця гра, яка почалася десь травня місяця, що звідси ми змушуємо їх щось робити, в місті вона, ну, не закінчується на сьогоднішній день, і маріупольці, які знаходяться в окупації, частково теж зрозуміли, ну і роблять такий, да, чинять спротив у такому вигляді, в тому числі. Пане Петре, хочу вас уточнити, а як зараз от живиться електрика, звідки надходить в Маріуполь? Тобто звідки от власне генерація електроенергії? З території України якось чи з території вже Росії? Вже з території Росії. Вони приєднались до електромереж. Власне, там електромережа і була до того, існувала до війни. Да? Вони дуже складно було її поновити, тому що на Таганрог наростов вона зациклена. І вони ж проводили до Новоазовська так само мережу після окупації. Тому просто протягнули це до Маріуполя і до Маріупольського району. Однак, знову ж таки, ну, це не повноцінне електропостачання, яке, ну, наприклад, для промисловості не вистачить у великих обсягах. І ще встигну вас запитати про от такий сценарій, який озвучує Бен Годжес, екс-командувач сухопутних сил США у Європі, після подій на правобережжі Херсонщини, звідки були витіснені російські війська. Він прогнозує, що далі буде визволений і Маріуполь, і Мелітополь, ну а після того на Крим. Згадує Хаймарси і навіть малює карту досяжності радіусу дії Хаймарсів. Як вам такий сценарій? Отлічно, як то кажуть. Ну, звісно, ми чекаємо. Звісно, це дуже оптимістичний сценарій. Власне, хоч не дуже часто помилявся, скажімо прямо. Да? Однак те, що ми бачимо, так, те, що ми допомагаємо і ЗСУ нашим, і розуміємо інформацію, яка є в місті. Ну так, якщо трохи посунеться лінія фронту, ще трохи, да? І вона, ну, принаймні до Маріуполя почне доставати, ми ж розуміємо, що ми знаємо, де і куди
треба поспілкувати, щоб почалась бавовна. Це буде зрозуміла і паніка, і відповідна реакція. Ну і знову ж таки, не треба бути великим аналітиком, да, можемо так, як то кажуть, на дивані зробити аналітику. Ми розуміємо, що єдина артерія забезпечення і російських військ, і в принципі Криму, залишилась це траса Новоазовськ-Сімферополь, яка йде через Маріуполь. І якщо трохи перерізати, то у російського війська починаються дуже великі логістичні проблеми, ще більше, ніж є на сьогоднішній день. І теж зрозуміло, що різати її можна по якому напряму, це точно десь між Маріуполем і Мелітополем. Тому і звідти розширятися, йти додому. То ми готуємося, думаємо, впевнені, що навесні ми будемо вже вдома зустрічати, власне, нашу весну, українську весну, яка прийде в Маріуполь. Ну, власне, так. Віримо в те, що такі самі кадри, які ми бачили в Херсоні, ми побачимо і в Маріуполі. Ну, а потім буде відновлення. Про яке, до речі, вже на цьому тижні будуть говорити у Варшаві із представниками Європейського банку реконструкції і розвитку саме про відновлення Маріуполя. Я вам дякую надзвичайно за те, що долучилися до нас. Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, включався до нас у марафон «Незламна країна».